На Львівщині 1 травня святкують на городах. Люди кажуть, добре, що є вихідний, адже можна картоплю посадити. Наші кореспонденти побували в селі Сороки Львівські і дізналися, як змінилося святкування з радянських часів. Володимир Олексійович мешкає у селі Сороки Львівські. Щороку 1 травня традиційно з сім'єю у полі поблизу свого дому садить картоплю. Цього року працюють удвох із сином. Мені здається, що це дуже добре, що зробили вихідні дні. Люди можуть собі посадити там картоплю, приготуватися і щось посадити, зробити якийсь порядок біля хати, відпочити. Я рахую, що це дуже добре. Хто хоче працювати, нехай працює і завжди буде щось мати. Неподалік розташована земельна ділянка Володимира Йосиповича. Він саджає кукурудзу. Розповідає, у державний вихідний працює у полі від ранку аж до пізнього вечора. Пригадує, як у радянські часи 1 травня людей змушували виходити на урочисті демонстрації з нагоди цього свята. Якби ти міг не вийти на дефіляду, тобі могли і премію зняти там ти. Але як ти виходив, то тобі давали прапор червоний в руки, ти виходив на дефіляду і ти його ніс тоді по 10 рублів. По списку видавали кожному на руки. А після цього, трошки випили по 50 грам, як то кажуть, міліція набрала. А тоді ж знову вечором додому, на село. Так святкували 1 травня у Львові у 1990 році. На цьому архівному відео видно, як колона людей з прапорами та плакатами рухається сучасною вулицею Городоцькою. Вперше в Україні День праці відзначили саме у Львові у 1890 році. На честь цього свята у місті навіть назвали одну з вулиць. Вулиця, яка нині відома як Городоцька, до 1990 року називалася вулицею 1 травня. Історик Михайло Галущак каже, першотравневі свята – це не більше, аніж пережитки радянського минулого. Тому вважає, що їх потрібно скасувати. Це є речі, які наближують нас до Росії, які десь нас затягують в радянське минуле. І чим менше таких будуть свят, тим, я думаю, ми більше будемо мати того, що нас буде з Росією розділяти. Відтак Михайло Галущак каже, в історії України є чимало визначних дат, які варто було би зробити державними святами. Вони могли би стати достойною заміною 1 травня. Руслан Шклярук, Роман Гнатишин. Новини на Першому.